Які не можна ветеранам задавати питання? Кого ти різав, скільки ти вбив? Ну, все одно, мені здається, закінчиться тим, що будуть рано чи пізно говорити, типу, ми тебе туди не посилали. Ну, це так воно і є. Шматок, власне, танкового снаряду, який попав мені в плече. Хлопак, який зі мною виходив, він зараз, на жаль, в психіатричній лікарні. Ну, він не витримав того всього. Я в снах можу чути запахи крові, запахи пороху. Я зараз їм одну, в Авдіївці я їв і по 4 в день, щоб не бігати по окопах, не кричати нам всім. Ходив до психіатра ще, коли відчув, що в мене щось не альо. Я назвав для себе це станом равлика. Іноді хочеться поплакати просто, навіть таке буває. Пробував, одні в мене викликали галюцинації, заходиш в трамвай, заходить така симпатична дівчинка, типу, повертається лицем, а в неї пів лиця, такий череп, знаєш, череп, типу, м'ясо звисає. Або спишіть мене, або верніть назад. До людей, яких я знаю. Морський піхотинець Іван Гаврилко зараз у відпустці після 3-го вже поранення. Він погодився поговорити про те, що зазвичай залишається за кадром героїчних звітів нашої боротьби – депресію військових, посттравматичний синдром та самотність. Та як допомагає собі впоратися з психологічними наслідками війни. Обличчя збентеженої, такої схареної життям людини. І це тільки початок твоєї служби в 2020 Це був найважчий період, до речі. Саме початок? Так, бо 10-го я попав, 9-го, 8-го була зроблена ця фотографія, 9-го я попав в оточення, 10-го ми вийшли до своїх, і 10-го я отримав поранення перше. Сусіди не жаліються? Чи це тільки для нас таке робиш? Я таке не часто роблю. У мене малі таким зловживали, трошки брали табуретку, вилазили. Задалеко до твого попадання в морську піхоту ти мав тяглість до моря. Так, це наслідок тусування і ходіння, і будування чайки козацької, якоїсь такої тяглості до моря. І Гриць намалював чайку, намалював тата, маму і Гриця і Нестора. А на сережці тебе теж чайка? На сережці це скоріше дракар. Це дракар і цей змій Єгермунд. Капелюх? Так, це пластовий бурлацький капелюх з гузульським хробачком. Це всі твої нагороди з 14-го року? Так. Ну, я до біжутерії відношусь дуже просто. Ну, все-таки тут висить на стінці. Ну, я їх ніколи не вдягну, розумієш? Я їх просто почекав, А ти ніколи не ходив на ніякі марші, паради? Ну, відбуваються в Києві там офіційні, неофіційні. Ходив у Львові, але я ніяких нагород не чіпляв ніколи. А чого? Мені якось незручно, є хлопці, які набагато більше зробили. І у них там серйозніші нагороди. Тут такі просто, ну, це навіть не нагороди, це просто відзнаки такі. Ну, був, бачив, знаєш, ну таке. І сказати, що я там якийсь героїчний, неймовірний, щось там зробив, ну, нема в мене такої героїки, ну, чесно. Ось. Я так розумію, нагороди вже за повномасштабну війну десь в іншому місці, чи їх не видавали? Їх немає поки що, війна не закінчилася. Але Ті я нагороди. знаю, що багатьом за поранення видають. Ну, комусь видали, комусь ні. Ну тобі поки жоден народу не присуджував. Та я й не претендую, якщо чесно. Тут з тобою жили твої діти, ти готував їм регулярно їсти. Ой, у мене тут десь є навіть розподіл обов'язків. Тато що робить, Ой, мама що робить Гриць, що робить Нестор. ну, що робить тато? Прибирає, готує, купує продукти, платить за комуналку. Як тобі зараз бракує оцих всіх обов'язків, коли дітей нема, вони за кордоном? Трохи сумно. Так, чекай, мене зараз сало згорить. З одного боку менше треба робити, але з іншого боку, знаєш, ти приходиш з офісу в порожню хату, і це трошки так гнітить. Гнітить, бо ти звик, що тут шум, гам має бути, типу, ну. Собаки. Так, такий двіж, собака гавкає, кіт нявкає, ну, типу, вони один за одним бігають, кіт під ванну заліз. Пес хоче з ним бавитись, кіт того пса не любить, страшно, тільки вилазить, так лапою в морді дасть, там вся ванна в крові собачій. Ну, а тут ти вертаєшся в порожню хату і воно деколи так сумно. Ви всі разом в цій кімнаті мешкали?
Так, тут ще було величезне ліжко, типу таке двоспальне, де ми з дружиною. Діти зараз в Німеччині. Діти в Німеччині, так. Ти, Деколи я сплю. ти задоволений тим, що хоч і тобі самотньо, що вони зараз за кордоном? Чи ти б хотів, щоб вони все-таки повернулися, попри те, що зараз війна, але у Львові не так небезпечно? Оце питання таке важке і в мене немає такого однозначного рішення на це. Наразі їм там безпечно. Менший син дуже і дружина дуже тяжко переживають повітряні тривоги, ті сирени. Старший якось, типу, вночі сирена гудить, він типу, на інший бік перевернувся і спить далі. А менший він переживає, він лякається. Я розумію, що Львів безпечне місто, що тут якби, ну, найстрашніше, що тут було, це, напевно, перебої зі світлом. Так? Ні, ну ти живеш біля військової частини, при тому двох. Ми не Ну, будемо так. казати де. Між двома Але військовими. з вікна я бачу військову частину, і для твоїх дітей безпечно, все-таки думаєш, що якби. Я думаю, що наразі їм безпечніше в Німеччині. Ну, Хоча я за ними дуже-дуже скучаю, і мені ну, заходиш в магазин і по звичці купуєш на всю сім'ю. Це рецепт, це мікс, напевно, рецептів моєї бабусі з Надніпрянщини, моєї бабусі з Надвірни. Ну, Ти не етнічний галичанин, тебе бабусі з різних. У мене мікс такий дикий. А себе відчуваєш більше галичанином? Я себе відчуваю українцем. Мене після останнього поранення витягував хлопака з Донецька. Такий, ну. Він такий, знаєш, лівак, ну лівак просто. Але настільки класний хлопака, ну. Той хлопака теж потрошку націоналістом стає. Але він такий російськомовний, ну. Його вже діти говорять українською нормально. Він ще. Не знаю, то челюсть чи що то. Не знаю. Ну, але хлопака хороший. Гріх жалітися, мене фактично, коли я валявся, він мене врятував. Відігнав дрончики, ті по мені бомбочки кидав, наклав мені турнікети. Це при останньому пораненні. Так, виволік мене буквально там, ну, з такої дупи, що я йому винен, грубо кажучи. Навіть не знаю, чи можна оцінити там життя, винен життя. Типу, ну. Звідси текла кров як, ну, фактично фонтаном. Я зірвав, ну, я санітар, у мене було турнікетів, вагон і возик. І я почав накладати турнікет собі, але я зрозумів, що я лівою рукою не можу накласти. Я 100 разів тренувався, ми тренувалися правою, лівою, але мені вже в очах біліло. І в якийсь момент я зрозумів, що я вже нічого не можу з собою зробити. Я просто той турнікет кинув, психанув і почав молитися. Я читав «Отче наш» співом. І потім прийшов мій колега і каже, слухай, що ти тут валяєшся? Вставай, пішли звідси. Типу, ну. Я кажу, я не можу, в мене лишився черевик, бо більшість одягу з мене зрізали госпітальєри в Карлівці, які мене забирали. О, тут є дирочка, де влетів осколок. І ти до сих пір в цьому житті ходиш. Та, ну ти розумієш, я його 2 тижні тільки перед тим мені один товариш його і купив. Це дорожезні черевики, які дуже класні, і просто маленька дірочка тут. Як рятуєшся від цієї самотності? Постійно друзі приходять, як ми сьогодні прийшли на твій борщ. Постійно не приходять, тому що я не дуже останнім часом щось настроєний постійно приймати гостей. Іноді хочеться побути самому, там, не знаю, посумувати, пожаліти себе там, ну, цвіте. А іноді приходять. Ну, сусід завжди приходить, голова Федерації риболовного спорту. Ось, до речі, будемо готувати сьогодні рибу, яку він привіз, і він, можливо, зайде в гості. У мене був період, коли я дійсно лежав на дивані і ні чорта не хотілося. Я не хотів нікого бачити. А іноді мені хочеться щось робити, встати, щось. Ну, от сьогодні зранку я встав, типу, вирішив трошки навести лад. Не тому, що ви прийдете, а тому, що я так захотів. А часто буває такий стан, коли не хочеться, щоб хтось турбував і приходив в гості, чи дзвонив, питав, як в тебе справи? Я назвав для себе це станом равлика. Ти собі сидиш на дивані, слухаєш музичку, щось читаєш по робочій документації, яку
яку треба, тому що я за рік так добряче, мені здається, отупів, позабував все, що можна було. Воно не так, як їздити на велосипеді, знаєш, що один раз навчився і цей. Це трошки не так. І треба... Ти себе відчуваєш в стані равлика? Ну, не знаю, це буває щось находить на мене, типу, ти такий, ну, все фігово. Типу, діти далеко, дружина далеко, в країні війна, срака. І починаєш себе от, такий, нікого не хочу бачити, нікого не хочу чути. Таке буває. Це зразу після повернення з лікування з Франції почалося? Ні, в мене то було ще і в 15-му році. Типу, це типу такий стан, я думаю, що це ПТСР з якимось там цими. Тобі його офіційно поставили посттравматично? Французи поставили, наші щось тим не дуже займаються. Ну, тобто, відчуваєш проблему, йдеш до лікаря і лікуєш. А так тебе ніхто особливо і не цікавиться. Ну, В Україні? ну хіба що би там, не знаю. Просто були хлопці, які були такі явно депресивні, то до них приходили психологи. Це антидепресант, він такий, вважається, легкий. От, в Авдіївці я, наприклад, його... А то ти ще під час бойових дій? Так, я його вживав, бо в мене були такі якісь нав'язливі думки, якісь там моменти панічних атак. Собі взяв 2 таблеточки зранку і тобі вже цілий день так. І зараз я теж їх. Ні, я зараз їм 1, в Авдіївці я їв і по 4 в день, щоб не бігати по окопах, не кричати нам всім. Я ходив до психіатра ще, коли відчув, що в мене щось не альо. Причому я не зразу пішов до лікаря, спочатку, воно якось так, я думав, що мене, похандрю і прийде, але воно так, не робиться. Це приблизно як перелом руки, який, якщо ти його запустиш, то він зростеться криво або загниє, тому ці речі треба пропрацьовувати. Я пішов до лікаря, хорошого лікаря, спочатку до психолога, потім попросив, щоб мене направили до психіатра, ходив до психіатра, спілкувався. І він казав, що в принципі, нічого критичного нема, але можна пропити таблетки. 2 або 3 різних види таблеток я пробував. Одні мене викликали галюцинації, заходиш в трамвай, заходить така симпатична дівчинка, повертається лицем, а в неї пів лиця, такий череп, знаєш, м'ясо звисає. І ти такий, але розумієш, ні, це таблеточки. Я до лікаря звернувся десь в році 17-му. Тобто за 2 роки після демобілізації ти відчув, що це якісь наслідки війни? Так. Не знаю, мені дружина сказала, що, мабуть, щось не альо. Тобі снилося? Мені ж снились жахи, я там постійно був в подавленому настрої, відчував себе незреалізованим на роботі, на державній службі. Не хотілося назад на війну? Хотілося назад на війну, хоча я розумію, що це повна бздура. В той момент. На той момент ті бойові дії вистачало тих хлопців, що там були. І мені... Чому хочеться назад на війну? Тобто, хочеться. що туди тягне, коли ти, здавалось би, подалі від цієї небезпеки, ризиків в рази менше, ти батько, ти хочеш, щоб твої бачити внуків, і тебе тягне назад на війну? Бачиш, там, таке відчуття постійної підтримки, друзі, вони тебе підтримують, ти відчуваєш плече. Це, я не знаю, як то пояснити. Це відчуття, що ти завжди потрібний, тебе ніхто не кине, ти завжди поважна людина, ти Іван Володимирович. Тут я хоч був державним службовцем, але я відчував постійний тиск з боку начальства, постійно конфліктував за цей. Тобто я відстоював інтереси платників податків, а вони мені казали, що треба їбати надрокористувачів. От так і говорили. Що робити? Їбати. Але ти свою роботу, професію любиш, попри все, якщо ти собі позивний взяв геолог, і ти геолог, значить... Я дуже любив ту свою роботу, але за рік до початку Великої війни, я пішов в державну службу, я не витримав просто. Я 12 років там попрацював і я не бачив там фахових людей. Тобто все керівництво це були переважно якісь податківці колишні, які десь звідкись переповзали через кума, свата, брата і намагались старим геологам пояснювати, як треба робити роботу. Це сокира, яку мені зробив один луцький майстер. Це поліська сокира.
така типу як Бартка. У них теж колись були Бартки, але ну, не такі популярні, як гуцулів. Подарунок. Вони зробили як подарунок, щоб я міг як з тростинкою ходити. Ага, то зараз тобі такий подарунок. Але ну, вона типу класна, типу, але вона трошечки заважка. От якщо брати праву руку, яка в мене ще трохи слаба рука. Типу військові робили для військових, знаєш. Такий кінжал, кама. Ну, Часів Першої світової. Цим ножем я от останній раз. Ну це не ніж, це стилет. Ним сала не вріжеш, він Кого ти різав? нікого не різав. Не задавай ніколи ветеранам таких питань. От, які можна ветеранам задавати питання? Кого ти різав, скільки ти вбив, там. Так. А що ти відчував? Віддачу відчував, знаєш. Я його тримав на всякий випадок. Які питання тобі задають Дурні? дурні, які тебе дратують? Ну як там? Ну як там? Ну так там. Ну. Я не знаю, що на це відповідати. Що б ти порадив людям, які просто не були ніколи на фронті і не хочуть травмувати того, хто зараз, як ти повернувся з фронту? Не питати, скільки ти вбив, не питати, як ти то витримував, типу, ну, це типу, може викликати якісь типу, Тригери? тригери, ну так. Ти не хочеш згадувати, що найважчі моменти звідти? Іноді, ну, тобто, хтось може згадувати, хтось може сісти спокійно розповісти, а хтось не хоче розповідати. Ну, тобто, це залежить від психічної, від стану людини, від його стану там. Ну, в мене нема таких типу штук. Типу. Але все одно бісить питання. Бісить питання, коли питають, а скільки ти москалів завалив, типу. Але оскільки вони в мене стріляли, я в них стріляв. Ти не сприймаєш їх як людей. Типу, це ціль, це якась типу така загроза. Ну, знаю, скажена лисиця, яка там на тебе кидається, мисливці знають. Хто на фронті не олюднює ворога, бо інакше ти перший будеш бити, якщо ти почнеш говорити. Ти почнеш вагатися, ти почнеш переживати. Ну, типу, вбити людину, в принципі, типу, це, ну, блін, це абсурдно і по-тупому. 21 століття ми воюємо, типу, за кусок землі. Є люди, які завжди хочуть причинити добро і максимально наполегливі в цьому причинянні. От де цю межу відчути, щоб хтось там подивиться, наприклад, з тобою матеріал, або хтось там почитає твій Фейсбук, де відчувається, що тобі дискомфортно, зараз важко, емоційно, щоб не бути нав'язливим. Я по собі скажу, типу, ну я не люблю нав'язливої допомоги, не люблю нав'язливого сервісу. Ти сам готовий кликати на допомогу, коли тобі це треба? Чи все-таки ти не проти такої... Ні, якщо до мене хтось з моїх типу, знайомих періодично подзвонить, запитається, як справи, типу, там, ну, таке, типу, коли відвалявся тиждень хворий з температурою, то до мене там співробітники дзвонили, питали, чи мені щось треба, там, знайомі прийшли, то фармацитрону, чи що там, типу, принесли пачку, типу, питали, чи продуктів. До мене виходить забити продуктами. Я по старій звичці купую на всю родину, знаєш, потім приходжу до хати і розумію, що я забагато купив. Ну, я знаю, що багато хто каже, не можна жаліти. От ти йдеш з паличкою по вулиці, як ти ловиш десь ці співчутливі погляди, чи оскільки ти не ходиш в формі, то ніхто не розуміє, що за цією паличкою стоїть? Ні, там мені видно, що я військовий. Рюкзак, по-перше. По-друге, червики військові видають, знаєш, типу їх видно. На вулиці ні, насправді в трамваях деколи. Коли тобі старша жінка встає і вступає в місце. Це так, типу. Я тоді починаю казати, типу, що мені сидіти боляче, типу, мені легше постояти. Мені незручно, що мені старша жінка вступає в місце. Навіть не жінка, а старший чоловік, ну, тобто не прив'язано до статі, навіть до віку не прив'язано. Просто, ну, іноді нога болить так, що хочеться сісти, але типу такі. А якщо це уступить, умовно, я тобі уступлю місце в транспорті? То залежно від мого стану. Якщо в мене нога болить 24/7. Болить, просто іноді болить дуже сильно. Іноді, типу, я подякую і сяду, а іноді думаю, блін, вже я такий старий і немічний, що мені вже місце уступають, знаєш. Але якщо говорити про інших військових, які повертаються, сидять вдома зранку до вечора, що може нашкодити, що вони не вийдуть з цього стану равлика ніколи? Сюсюкання з ними. Не сюсюкатись. Сюсюкатись з ними не можна. Ну, тобто, взагалі найкращий варіант спілкування з ними – це рівний з рівним. Типу, це кльово, коли хтось, ну, наприклад, в мене є швагро, який десь кілька днів тому його таки списали з армії. У нього було важке поранення і ушкодження руки. Рука працює, майже не працює. Його нарешті списали, то 24-та бригада. Ну, там з ним ніхто не може говорити. Я з ним можу говорити. Типу, кажу, прийди, там, давай поможеш мені, там, з'їздимо, машину помиємо. Типу, там. Поїхали, помили машину. Там, поїхали, там,
Дружині, дітям відправили посилку, там малий на табір їде, Лещатарський. Там передав лижі. Ти його залучаєш в якісь Це спільні я його побутові залучаю, питання? бо це його племінники, і він не сидить вдома, він трохи десь двіжує зі мною. Можемо собі там. Я переживаю щоб він не зловживав алкоголем. В нього якби ніби і нема того, але деколи щось таке проскакувало. Ось, то кажуть, якщо хочеш, типу, вже там цей, ну давай, разом сядемо, вип'ємо вина. А який Без ризик, речей. що демобілізовані в майбутньому воїни чи поранені будуть масово спиватися, і що цьому сприяє? Ну, цьому сприяють ціни на алкоголь. Ну, типу, пляшка горілки коштує дешевше, ніж книжка. Ну, все-таки ціна на алкоголь, навіть якщо буде висока, але якщо у нас буде пенсія ветеранська достойна, то, в принципі, це не є основною проблемою. Хіба ні? Ти віриш в достойні пенсії? Ти не віриш? Ні. Що ветеранів будуть гідно вшановувати після закінчення війни? Чому? Ну, все одно, мені здається, закінчиться тим, що будуть рано чи пізно говорити, типу, ми тебе туди не посилали. Ну, це так воно є. Ти вже це проходив після 15-го? Я це проходив на роботі в себе. Ти хочеш взяти додаткову відпустку, яка тобі належиться як ветерану 2 тижні. І тобі кажуть, ні. Типу, ти там зриваєш роботу відділу або ще щось. Кажу, я ветеран, я маю право на ту відпустку. Я тебе туди не посилав. Тобі так кажуть. Ну, у мене таке було. Що ти цей час відчував? В той час вже нічого. Перший раз у мене було бажання вліпити людині, яка мене запиталась, буквально на якісь там перші дні моє повернення на роботу, чому я такий дурний і не зміг відкупитися. Це був начальник мого відділу. Ну, наприклад, дивись, був такий нашумівший випадок, справа Балабухи. Це танкіст, який там був багато разів контужений, в нього там купа осколків, пластина в голові. Він сідав в Києві на маршрутку і чи він десь спішив. Ну, але, типу, ветерани, учасники бойових дій мають право на, ну, типу, без черги проходити там, ну, там, де черга. І він дуже хотів тим правом скористатися чомусь. Ну, мабуть, поспішав, може йому зле було. Десь, ну, він кудись їхав в село до мами там, чи куди, не знаю. Подробиць я таких точно не знаю. Ну, то, я спілкувався з його адвокатом, бо ми там піднімали хвилю якби, захисту в його сторону. Він сідав і щось водій сказав, типу, пофіг на твоє посвідчення, типу, і таке інше, типу, щось типу, ну я тебе туди не посилав. Він щось там почав бурчати, хлопака, типу, образився. І збоку стояв спортсмен-качок, типу, з жінкою і з дитиною, здається, який вирішив провчити того наглого хама, витягнув його там зі сходинки маршрутки, пару разів вдарив. Ну, спортсмен, який там розрядник, боксер. І маленький, там, 1,60 м танкіст з пластиною в голові. Він йому десь там пару разів дав по голові, того десь переклинило. Він пішов на найближчий ринок, купив китайський, ну, щось отаке от, напевно. Так. Підійшов і зарізав людину. Наслідок? Ну так, але суд то вирішив, що це не стан ефекту, що це типу він пішов усвідомлено купив. Чому війна може призводити до таких реакцій? Люди перетворюються на війні на, ну, типу, є ж ті різні рівні свідомості. І там в мирному житті ти там маєш різні стани, а на війні в тебе все зводиться там до стану рептилії. Ти або атакуєш, вбиваєш, або тікаєш, або ховаєшся, завмираєш, прикидаєшся мертвим, там, типу лежиш, не рухаєшся, жреш і сиреш. Ну, типу, страх, агресія і такі базові потреби. Все решта, воно виключається. І воно допомагає вижити, насправді. І воно так легко не повертається в мирному житті. Якщо з тим працювати, то воно от я зараз вернувся, мені якби, ну, я вже це проходив, типу, вже нейронні зв'язки, напевно, працюють. Типу, я розрізняю, де мирне життя, де не мирне життя. А з іншого боку, я і боюся, наприклад, я дуже боюсь перебрати алкоголю. У нас тут вдома після виїзду родини за кордон був міні-притулок,
А, ви переселенців приймали? Так, тут я лишив ключі сусіду Алексу. Приїжджали люди, які їхали на захід. І кілька ночей могли тут пожити і їхати далі. Типу, це було абсолютно як на волонтерських засадах. Алекс їх зустрічав, привозив, вони тут ночували, потім їх вивозив на кордон. Це зовсім чужі люди були, які... О, тебе стукає. Алекс прийшов. Алекс твій друг. Алекс це сусід, волонтер. Всім давати сметану? Так, її треба так от розколупувати. О. Навіть трохи перетримав. Борщик, ням-ням-ням. Гуляється. Ви часто приходите до Івана в гості? Та де? Він нудний. Я приходжу, в мене сугубо такий, знаєш, прагматичний цей. Він після першого поранення. Я рибак. Я люблю ловити рибу. Я точно знаю, що під час перепаду тиску риба не завжди клює, а після першого поранення в нього в плечко ліве так дуже вдало залетів той осколочок, і він йому там пошкодив одну штучку, і якщо перепад температури або тиску, в нього воно ниє. Я після того першого поранення назвав його барометр. То я собі спокійнесенько можу перезвонити і казати: Іванчик, як це почуваєш? Він каже: плече болить. Це означає, що я буду сидіти в хаті, бо нема змісту виїжджати. А потім в нього було друге поранення. Я дуже переживав, що то друге Поламається поранення поламається барометр. Він не поламався. А після третього поранення то ще гірше, розумієш, тому що вже невідомо. Він постійно ходить: мене тут болить, мені тут болить. Перше поранення я отримав, коли ми йшли деблокувати Маріуполь. Це було село Євгенівка. Ну, це не біля Маріуполя, це значно північніше. Типу. Виходили з оточення села, де попали, а потім доєднувався до своїх. Ну, реально таке враження, що чудом вийшов, тому що ми виходили за 2 хати, вже стояли позиції росіян. Один хлопак, який зі мною виходив, він зараз, на жаль, в психіатричній лікарні. Ну, він не витримав того всього, йому дуже важко було. Він теж був поранений? Він не був поранений, він просто забагато було подій, і йому було 23 роки. Знаєш, типу, це дитина, яка, ну, йому важко було. В Вінниці мене прооперували, заставили бороду збрити. А чого? Вони сказали, що маска киснева і борода заважає. Це був момент такого легкого приниження. Бо морський піхотинець має бути, перший, красивий, другий, завжди знати, де він знаходиться. Якщо він не знає, де він знаходиться, він повинен все одно бути красивий. Мій товариш з Запоріжжя, який займається різного роду холодною зброєю і прикрасами, зробив мені з мого першого осколка, який дістали з мого плеча, такий оберіг. Це от шматок, власне, танкового снаряду, який попав мені в плече, слонова кістка і Мельхіор з Архангелом Михаїлом. Ти його брав далі на фронт з собою? Так, його тягав з собою. В кишені, на шиї носив. Тут є 2 дірочки, можна носити, як такий цей оберіг. Ось останній раз, коли був поранений, в мене він теж з собою був. Друге поранення було набагато цікавішим, бо це, можливо, був friendly fire. Можливо. Ми ходили на штурм ворожих позицій. Ми відсунули їх десь метрів на 200, наші, на ту лінію фронту. Це де, в Авдіївці? Авдіївка. І по дорозі назад ми попали під мінометний обстріл, де мені в хребет, в задницю попало кілька осколків. Там мене вдарило. В той момент мені здалося, що мені вже все. Це був такий удар. Кругом курява, темно. Я вже думав, що мабуть вже помер. Бо ти нічого не бачиш, очі заліплені. Мені витягували з хребта осколок під рентгенапаратом, з дупи, з ноги. Такі дрібні були. І десь тут це плече.
Хлопака, який сидів біля мене, він отримав в ногу дуже сильне поранення, я його бінтував, бо я санітар, а інший отримав розрив артерії на руці. Його інший хлопак бінтував. Третє поранення я отримав між Водяним і Опитним, це біля Донецького аеропорта. Ми йшли штурмувати ворожі позиції. Можливо, тому що я занадто мало був на фронті після другого поранення, бо я буквально там тижня-два, як тільки повернувся, хлопці всі попадали, а я десь затримався на якусь долю секунди. Я отримав осколки в руку, ось в мене була перебита променева кістка, в мене була перебита підколінна артерія на нозі. У нас культивується культ сильних хлопців, які нічого не бояться, хоча насправді не бояться тільки ідіоти. Тобто страх є, але паніку не треба допускати. Паніка – це смерть. Біля мене були завжди досвідченіші товариші, які мене завжди говорили, що робити, якщо я не знав. Казав, я не знаю, що робити, мені страшно. Ляж, лежи. Отут залізь, там ляж, тут сховайся, тут накрийся чимось. І це працювало. Але які найбільші моменти були страшні? Коли винищувачі і штурмовики над тобою пролітають. Авіація – це найстрашніше, що може бути. Ти молився в той час? Я молився майже весь час. Співав, я навіть читала молитви. Так. І «Отче наш» співав. І по-різному було. А ти вірив, що та молитва допомагає? Чи це такі якісь були автоматичні рефлекси молитись? Чи все-таки ти віриш, що це допомагає? Найбільше я молився, коли виходив з оточення. У мене там було два моменти, один з яких я трошки злукавив. Я обіцяв Богу, що я буду ходити щотижня в церкву при можливості. Я не ходжу щотижня в церкву, але я обіцяв платити десятину. Десятину я плачу. Не обов'язково на церкву, волонтери, нужденні. 10% всіх моїх доходів, геть з усіх, які там на карточку капають, вони автоматично падають на банку. І я ту банку сприймаю вже як не мої гроші, це вже Божі гроші. Я їх віддаю на якісь добрі справи. Волонтерам, родинам загиблих. Після другого поранення я ходив на Марсове поле зі своїм швагром, у якого там перебита рука. Недавно його звільнили тільки з армії. Ми ходили, відвідували спільних знайомих і десь там на цвинтарі я почав заїкатися. Я десь тиждень заїкався після того. Мене тут торкає, мене це чіпає. Так, десь викликає якусь бо насправді величезна кількість моїх знайомих зараз або на цвинтарі вже, або ще на фронті. І я розумію, що рано чи пізно ми всі можемо опинитися на тому самому цвинтарі. Це лякає, це жахає, це... але нема іншого способу, як робити роботу. Щоб зневіритись і кинути геть усе, це за велика ціна заплачена вже. Тобто в мене купа друзів зараз знаходиться на Марсовому полі. Якщо я зараз зневірюсь, я їх зраджу просто. І це ще гірше, ніж то відчуття зневіри. Це страх їхньої смерті, яка стала даремною, наприклад, бо я зневірився. А оце театральний бінокль, який забрали в дохлого кацапа, який повз до наших позицій. Він ніс службу з театральним біноклем? Я не знаю, чи він ніс службу. Чи десь його вкрав? Скоріше за все, що він його вкрав, тому що цей бінокль для ведення бойових дій взагалі непридатний. Це дивитися на ноги акторок в театрі. Він, правда, не був зовсім схожий на театрала. І хлопці такі, ой, що це таке? Давайте його викинемо. Я кажу, гей! Офіційно я зараз в Збройних силах працюю, служу. Але оскільки моя робота мене підтримувала весь час, вони мені оплачували зарплату, хоча не були зобов'язані це робити. Я відчуваю потребу бути корисним фірмі. І з іншого боку, сидіти в хаті кілька місяців, це можна здуріти. Тому краще вернутися на роботу, трошки напрягти свій мозок і згадати щось нове вивчити і принести користь фірмі.
наш двір це така наша гордість, знаєш, типу. Ми коли створили ОСББ, почали займатися двором. Тут був жах. Ти з дітьми на майданчику дуже часто гуляв? Так. В мене було таке, що я приїжджав з відрядження, що працював в геології, ти повертаєшся пізно вночі з відрядження десь з Закарпаття, з Волині. І Іванка каже, йди погуляй з дітьми. Я такий, спати хочу, капець. Беру гамак, чіпляю там його між турніками і деревом, беру книжку, залажу в той гамак, лягаю так, щоб бачити малих. Малі бігають, тут футбол ганяють, бавляться, лазять по тих турніках всяких. А я собі лежу, потім засинаю, потім виходить Іванка і каже, ага, я бачу, як ти з дітьми гуляєш. Ну, я тішусь, що діти бавляться тут. Тому що це зроблено для них. Та, мої зараз далеко, але ну, мене то не тригерить. Мене тригерить трошки інші речі. Мене бувають сни жахливі. Я буває сплю по кілька годин на добу. Я в снах можу чути запахи крові, запахи пороху, запахи гнилої плоті людської. Ну, бо я це чув. Звуки, кольори. Ну, хоча кажуть, що типу, сни кольорові тільки в шизофреніків, ну, можливо, не знаю. А ти бачиш кольорові сни? Часом бувають кольорові. А війна, вона кольорова? Дивись, перше поранення. Я бігав по вулицях, я витягував поранених з хлопцями. Були вулиці, які прострілювались, хлопці з двох сторін вулиць починали стріляти, щоб ми могли з пораненим перебігти вулицю. Все виглядало, ми з ним біжимо, а потім буквально стрибаємо. І це все в моїй пам'яті якось запеклося, так як якесь чорно-біле кіно. Ну, Чарлі Чаплін, типу, якийсь там типу. От воно все чорно-біле чомусь. Я не знаю чому. Це була фотографія моєї знайомої, яка зараз живе в Японії. Це синтоїстські ворота, символічні ворота зі світу живих в світ мертвих. Вони їх ставлять, зазвичай це якесь святилище або типу як цвинтар. Там є двоє воріт. Іноді вони їх ставлять десь в морі, ну, тобто в таких несподіваних цікавих місцях, на якихось мілинах. Я не вмів малювати, ніколи не вчився. В школі малювання в мене були жахливі оцінки. Ну як, ставили 4, щоб тільки... А як ти почав ставити. малювати? Ой, я почав ходити до психотерапевта і мені порадили терапію таку от. Просто бери пензель і ляпай, знаєш, купи собі фарби і ляпай. Малювати я почав ще у 21-му році. А це я вже в шпиталі у Франції. Це мені хтось з дітлахів нашої діаспори написав листа, це був конверт. А, ти на конверті намалював? Так, це типу такий А не було на конверт. чому? Ну, типу, щось ляпалось, потім вийшло око, потім я домалював стіну. Не знаю, там солдат, який виглядає. Ну, це щось таке, знаєш, ну. А ти психологу показуєш? Ти зараз психологом працюєш чи Так, психолог психіатром? все то бачив. Він якось Лайк поставив. лайк, що все добре. Ні, ну, малюєш, викидаєш енергію. Що? Вона говорить, що це добре, що я малюю. Так. А їй подобається, що ти малюєш? Коли в Франції малював, були якісь пару малюнків, що медсестри побачили і покликали психолога. Прийшов психолог, вона, правда, англійською не говорила. Мені прийшлося дзвонити до знайомої Марти, яка в онлайн-режимі перекладала. Ну, тобто це, вони там дуже так переживають, що щось зі мною станеться. Типу. А який намальовок побачили, що налякав? І от нема, я його продав. У Франції. Так, був благодійний аукціон, я його продав на аукціоні для того, щоб зібрати гроші для нашого батальйону. Ми жили в хаті в селі Орлівка, в хаті вчительки, місцевої вчительки англійської мови. Ми позабивали вікна плитами ОСБ, щоб не побили осколками, ну, тобто ти там живеш, типу, в принципі, десь тут спиш під тим вікном, умовно кажучи. От. І потім хлопці хотіли ті картини з тих дошок з тих вирізати. От приїхали туди, а там уже такі от. Хата розуміє. Туди прилетіло. Фото є хоч всі картини? Картин є фото. Це вже, оце ще з Франції малюнок. Це мені щось таке приснилось. От ті кольори, вони, от, я їх наляпав.
Я не скажу, що це що якийсь там неймовірний шедевр чи щось таке. От просто я це все роблю виключно для себе, знаєш. І відчуваєш, що допомагає. Я викидаю ті емоції на папір. Іноді хочеться поплакати просто. Навіть таке буває. А у вас були можливості після поранень не вернутись? Були тобі пропозиції, тобто після першого чи після другого не вертатись? Чи все-таки сказали, менш-більш здоровий, іди знов? Бачив, з морської піхоти списують тільки, напевно, ногами вперед. Ти розглядаєш, що і зараз після третього поранення, коли рука права погано працює, нога погано працює, що тебе можуть забирати знову на передову? Я присяду, вони нога починає боліти. Так. Можуть. Ти хочеш вернутися на фронт, коли тебе болить нога і рука? Питання не в тому, чи я хочу. Питання в тому, чи я можу щось робити корисне. Можливо, і не хочу. Я би, можливо, хотів лежати на дивані, ходити на роботу в офіс і робити щось таке простіше. Я не знаю. Це вирішить комісія, насправді. Ти зараз чекаєш рішення ВЛК, да? Військово-лікарської комісії, чи тебе повертають на фронт, чи тебе списують? Я найбільше боюся цього такого середнього, обмежено придатний. Дуже не хочу потрапити кудись, якийсь там... Між фронтом і... Ні, я боюсь потрапити в ТРО на фронт. Коли ти не знаєш, з ким ти, не знаєш, що вони знають, я би, як людина, яка трошки щось бачила, я розглядаю два варіанти. Або спишіть мене, або верніть назад. До людей, яких я знаю. Я знаю, що вони знають, я знаю, що я знаю. Я боюсь ТРО, відверто вам скажу. Ти боїшся роботи в штабі, чи ти... Я не боюсь роботи в штабі. Я просто хочу або вдома бути, або зі своїми. Якщо взяти, наприклад, ти живеш у Львові, у тебе багато друзів, ти вже проходив перший раз цю історію з акліматизацією в мирному житті, тобі може було легше. А якщо зараз повернеться поранений хлопець, може в село, може в сім'ї, там, хай у Львові, але у кого немає підтримки, яка небезпека і на що має звернути увагу держава? Не знаю, що треба зробити, Держава не зверне увагу. Чого? Бо хлопець з села, якщо він не в госпіталі, на нього ніхто не зверне увагу. Саме більша небезпека – це алкоголь. Далі йде друга небезпека – це важкі якісь наркотики. Є частина людей, які просто на них можуть сісти. Далі можуть бути самогубства, якісь такі антисоціальні штуки, всякі там бійки, сварки, різанини. І вони будуть. Тому що більша частина людей, вона не готова йти і звертатися до психологів. Якогось обов'язкового карантину після мобілізації і нагляду психолога, психіатра в нас немає. Мав би бути. Американців, коли вони вертаються з місій, у них є обов'язковий 2-тижневий карантин, де за ними дивляться психологи. Тобто ранений чи Перед не тим, як його ранений випустити в світ. додому, до нього родичі можуть приходити, все окей, у нього є карантин. За ним дивляться, чи з ним все гаразд. Тобто твої поради, як зараз випускати, ще нас нема демобілізації, але все-таки якщо буде, або як ті поранені, які зараз як ти в відпустці по лікуванню, що держава має зробити, щоб не допускати станів? Держава зараз нічого не зробить. Нема часу на це. Нема часу, нема ресурсу. Повинні дивитися самі хлопці по собі і дивитися їхні родичі. Є проблеми, навіть якщо вони ілюзорні і трошки смішні. Хай краще це буде смішна проблема, ніж потім буде велика проблема.